Початок мені подобається. Привіт, ви в екзальтації. We'll be right back.
Мікс, який ми зараз чуємо, народився завдяки засновнику кримської промогрупи Good Energy Group, поважному діджею та досвідченому організатору, якого звати Діма Реджей. До речі, зовсім непростий. Підготовлений він для Open Air Party, яка відбудеться досить скоро. Діма навіть підготував невеличкий інтродакшн, який я залюбки зачитаю мовою оригіналу. Всім привіт! Представляю вашому вниманню мікс, записаний мною в преддверии осеннього кримського Open Air «Ветер Солнца 4». Індійське лето, бабье лето, бархатний сезон приятно радует, і сонячний ветер стал уже не таким жарким і інтенсивним, як прошедшим летом. Теперь солнце стало добрее.
В этом миксе я собрал многие полюбившиеся мне треки в духе танцевального утра. Они не новые, но по-прежнему танцевальные и настраивающие на позитивчик. Всем приятного прослушивания.
знаю, як на вас, а на мене позитивчик вже подіяв.
а тепер, власне, анонс опенейра «Вітер сонця 4», який відбудеться з 24 по 26 вересня у Кримських горах. Як пишуть організатори, перший день має зібрати адептів, які сприймають звук як подорож, як процес, що відбувається тут і зараз. Ви зможете почути інтегральний синтез грибної електроніки, фольклорних ритмів та музики майбутнього. Своєю музикою будуть радувати вживу проєкт «Jungle Junkies», «Крим», «Magic Spiral» and «Dancing Springs» Харків, «Lunar Abyss Deus Organum» Росія Карелія, «Спора FM» Крим та творці «Ambient Vibrati» діджей «Anima Sola» Крим, «Біосонар» та «Хахатунзе» Крим. У другий день відкриється робота двох танцполів з музикою у стилі драм-н-бас, дабстеп, рага-джангл та, звичайно ж, психоделічний транс. Отже, транс-галявина приймає діджеїв Майдварп, Одеса, Пол Янський, Запоріжжя, Сома, Севастополь, Андер, Керч, Неверлоджик, Сімферополь, Йода, Реджей та Мікротронік, Сімферополь. Джангл дабстеп галявина. Єфа Брун, Севастополь, Радіст, Сімферополь, Трансплантант, Севастополь, Пчел, Луня, Ембіп, Севастополь та Бома. Аби потрапити на платі, вам треба підійти до кінотеатра «Космос», що у Сімферополі, о 19 годині 24 або 25 вересня, звідки на місце події вас доправлять автобусами. Вхід на платі першого дня 40 гривень з флаєром, 55 без, а другого дня 50 гривень з флаєром, 70 без. Як завжди, повний та детальний анонс ви зможете знайти на сайті psyshine.org.ua.
Ще один анонс, який, я впевнений, дуже порадує всіх цінувальників фінського трансу Suomi Soundi, і якого так довго чекали дуже багато людей. Отож, 2 жовтня промо-група PsyQuest влаштовує опен-ейр Power of Scorpions, хедлайнерами якого виступають легендарні гості з Фінляндії, піонери фінського транс-звучання, це Пепе Космінен та Тім Тик. Разом вони представляють музичні проекти Flying Scorpions, Lightman Jar, Mandala Vandals, Square Meat та Texas Faggot. Діджейська підтримка з боку українських діджеїв, серед яких Memo Sponga, Міхаделік, Сандос із Шрумов та колега Пруль з Харкова. Дзен вечірки робить Енді Ганс, тобто Тру-ту-ту. І наразі все, що відомо про цю паті, це те, що вона відбудеться поблизу Києва. Місце та час зустрічі організатори повідомлять додатково.
нагадую, що в сьогоднішній екзальтації ми слухали спеціальний мікс від діджея Реджея, який присвячується опен-ейру «Вітер сонця 4», а ті люди, які купили квитки на цю паті за передплатою, навіть змогли отримати диск із записом цього міксу. На мою думку, це дуже класна ідея – перед паті робити спеціальні мікси, які налаштовують людей на ту музику, на той стан, який буде домінувати на паті. Тому я закликаю всіх організаторів брати приклад, і я буду тільки радий презентувати такі спеціальні мікси в нашій програмі.
Наостанок інформації для тих, хто, можливо, випадково скачав з інтернету випуск цієї програми і тепер задається питанням, де ж і коли можна чути екзальтацію в ефірі різних радіостанцій. Спеціально для вас повідомляю, що екзальтація звучить кожного понеділка з 5 до 6 години ранку на радіо Kiss FM Ukraine, з 21 до 22 години на радіо Net Radio by канал Транс, з 22 до 23 години на psyradio.com.ua та з 23 до 24 години на радіо Естетика creammusic.info. Повтор програми по вівторках з 10 до 11 години знову ж таки на білоруській онлайн-радіостанції netradio.by канал Транс. Ну а всі випуски програми ви завжди зможете скачати на сайті psyshine.org.ua. Велика подяка за те, що слухаєте і підтримуєте. Файного вам тижня і бом Шанкар.